Дорогі партнери, добрий день. Я Олена Мозріс, експерт з продукції компанії Джерелія. І сьогодні я пропоную вам поговорити про самі основи, самий базис щоденного та особливого догляду за шкірою обличчя, шиї, декольте. Те, що стосується щоденного декілька разів на тиждень, тобто вся схема правильного догляду. Ці чек-листи, які будуть, вони вам будуть в нагоді, яка б не виходила в нас нова серія, да, для обличчя. Або якщо ви комусь з своїх клієнтів складаєте схему, збираючи продукти з різних серій. Але ця послідовність, яка буде викладена в цих чек-листах, вона взагалі буде абсолютно у всіх цих випадках придатна. І алгоритм буде такий. Ми спочатку проходимо, які етапи в день, ввечері, декілька разів на тиждень. Потім окремо по кожному етапу з тими засобами, які мають певні, наприклад, особливості. І в нас буде буквально два слайди, де сироватки і ще засоби, які мають певні особливості. Да? Я дам про них окремо трошечки. Поїхали. Давайте. Зранку ми починаємо з того, що перший етап у нас, ви бачите, з циферкою 1 – це очищення. Для очищення завжди використовується або гель, або пінка, або молочко, міцелярна вода, міцелярний гель, або ензимна пудра. Ну, ензимна пудра може бути і декілька разів на тиждень, то залежить від шкіри. Другий етап – це тонізація. Для цього завжди використовується або тонік, або тонер. Наступним етапом, третім, ми наносимо засіб для шкіри навколо очей. Це може бути крем, це може бути гель, це може бути ролик, як у нас, да? Розкішний. Наступний етап – це сироватка для обличчя. Вона опціональна, да? Ви можете складати, наприклад, догляд таким чином, що або вранці не буде сироватки, або ввечері, або взагалі не буде сироватки. Очищення, тонізація для шкіри навколо очей і денний крем для обличчя – це обов'язкові, абсолютно обов'язкові етапи. Сироватка опціональна. Потім ми наносимо денний засіб для обличчя, це може бути крем, або це може бути гель. І наступним у нас іде засіб для шкіри, для захисту від ультрафіолетових променів, і він теж є опціональним, бо якщо ваш денний крем вже має SPF, то, звісно, що ми не наносимо більше засіб для захисту. Якщо ні, то наносимо. І це може бути або спеціальний крем для шкіри, для захисту від ультрафіолетових променів, це може бути засіб декоративної косметики, а краще навіть може і крем, і сонцезахисний крем, і зверху ще й засіб декоративної косметики. Чому? Воно не посилить, воно не дасть більший показник цього SPF, але коли ви будете накладати декілька шарів, то все-таки є, що максимально однорідно нанесеться, максимально однорідним буде захист, ніде не буде пропусків, і він буде в достатній кількості. Так? Наступна послідовність етапів – це щоденний догляд ввечері. Так? І перше, що я хочу сказати, це просто таке правило номер 1. Починаємо, якщо на шкірі, якщо є макіяж, то ми завжди починаємо з демакіяжу. Ніколи, ні в якому випадку не лягайте спати, якщо на шкірі є декоративна косметика. Навіть якщо день був важкий, ви прийшли абсолютно, аби добратися до ліжка. Як мінімум, навіть якщо не вистачить сил на всі подальші етапи, але
Навіть якщо ви просто приберете макіяж і очистите обличчя, це вже буде нормально. Шкіра там сама встановиться, відновиться, але хоча б очистити, так? І я не сказала на минулому слайді, коли ми починаємо з очищення, да, попередьте своїх клієнтів, щоб засоб для очищення, всі подальші засоби, всі креми, сироватки, всі будуть набагато, не те, щоб гірше, недостатньо, скаже, вони не проявлять себе у повну силу. Так, демакіяж, поїхали. Починаємо завжди демакіяж, знімаємо завжди спочатку з очей та губ. Для цього придатні молочко, міцелярна вода. Потім знімаємо макіяж з обличчя. Да? Це молочко, міцелярна вода, міцелярний мус наш, да, з ікри, він дуже добре знімає косметику. Якщо у вас був легкий макіяж, абсолютно такий, то можливо вам вистачить тільки етапу очищення, але він буде на 2 рази, я далі про це скажу. Тобто демакіяж, да, окремий перший, другий етап. Далі, або якщо у вас не було макіяжу на обличчі, то ввечері знову у нас перший етап очищення, тобто демакіяж перший і другий етапи – це окремо, а потім починаємо все знову. Да? Очищення, гель, пінка, молочко, міцелярний гель, міцелярна вода, ензимна пудра. Тонізація, тонік-тонер, засіб для шкіри навколо очей, крем-гель-ролі, сироватка для обличчя, теж опціональна, бо вона може бути ранкова сироватка, наприклад, так? І далі крем для шкіри навколо, крем для обличчя, це може бути крем, крем-маска, як у нас є, да, нічні крем-маски. Тобто вони схожі, да? Чим вони відрізняються? Тим, що вдень ми можемо ще окремо наносити засіб для захисту від ультрафіолетових променів, а ввечері нам потрібний може бути демакіяж, не всім. Да? Далі, наступний, це було щоденно. І от я ще раз скажу, що ці чек-листи просто у будь-якому випадку, от будь-яка наша повна серія, не наша повна серія. У клієнта частина своїх засобів, частину вона покупає, або ви збираєте з різних, все одно ця послідовність не міняється. Чому я на цьому наголошую? Бо як тільки в нас входить нова серія, одразу починають поступати запитання, а в якій послідовності використовувати ці засоби. От таким чином вони використовуються. Щотижня, так? В залежності від типу шкіри, від завдання, від мети, 1-3 рази на тиждень ми використовуємо глибоке очищення. Це пілінг, гумаш або скраб. Ми використовуємо маски для обличчя, зволожуючі, живільні, очищаючі, освітлюючі, які є. Ми маски саме використовуємо 1-3 рази на тиждень. Це патчі для зони під очима і особливий догляд, який проводиться курсом. Наприклад, наш комплекс для миттєвого ліфтинг-ефекту карбоксиген. Так? Це щотижня. Так, далі. Це ми пройшли, це схеми, це чек-листи послідовності етапів. Тепер по кожному етапу. І почнемо ми, хоча це вечірній, да, етап, але почнемо з демакіяжу, бо він все одно найперший. Демакіяж. Починаємо зі зняття макіяжу з очей та губ. Завжди. Вже потім робимо демакіяж всього обличчя. Я вже сказала трошечки, що якщо макіяж був зовсім легенький, такий зовсім тоненький, денний, то ви можете зняти своїм звичайним засобом для очищення, для вмивання, але в такому випадку в будь-якому випадку ми вмиваємося на 2 рази. Тобто спочатку наприклад, ніжний, легенький наш якийсь гель для вмивання,
нанесли, очистили обличчя, змили і ще раз. Да? Перше ми переберемо цей макіяж і потім вже очистимо обличчя. Тобто ми вмиваємося тоді 2 рази. Більш щільний макіяж, вечірній макіяж, там якийсь більш такий парадно-вихідний, да? Він потребує все одно спеціальних засобів для демакіяжу. Тобто це із наших засобів це молочко, міцелярна вода або міцелярний гель із ікри. Він дуже добре макіяж теж знімає. Макіяж з очей завжди знімаємо максимально ніжним засобом. Це або міцелярна вода, або молочко. Тобто вам взагалі все одно, вашим клієнтам, чи вам все одно потрібен засіб для зняття макіяжу з очей. Міцелярна вода або молочко. І я вже сказала, що правило номер 1 – ніколи не лягати спати, поки повністю не знято макіяж і не очищена шкіра обличчя. Так? Далі. І очищення. Це вже не демакіяж, це вже очищення. Завжди попереджайте, я теж про це сказала, але нагадаю ще раз, ваших клієнтів, що без правильного засобу для очищення шкіри результативність кремів, сироваток і так далі буде нижчою. Тобто ми втрачаємо, ми покупаємо, ми розраховуємо на те, що засіб буде працювати, а без нормального очищення він буде слабкіше. Бо чому я це кажу? Бо знов-таки досвід, як показує досвід, найчастіший запит клієнтка замовляє крем. От допоможіть підібрати клієнтці крем. Зараз вже я не буду казати, що це завжди. Зараз це вже рідше. Зараз вже як мінімум тонік, крем, там, або а більше взагалі повну лінійку бере. Але, будь ласка, очищення, да? Очищення, тонік, крем і так далі. Бо взяти крем і не взяти засіб для очищення, вмиватися милом, це і шкірі робити погано. І не використовувати всі можливості, які дасть крем, наприклад, чи сироватка. Так, усі засоби для очищення обов'язково ретельно змиваємо водою, от прям добре змиваємо водою. Міцелярну воду і молочко бувають умови, коли немає доступу до води, да? Десь в поїздці, десь ще якісь ситуації в поході, да, наприклад. Немає доступу до води. Можна очистити до чистого диску, да, ватного диску, і потім залишки просоченим тоніком диск зняти всі ці залишки, зняти диском просоченим тоніком. Да? Дуже часто на міцелярних водах пишуть, можна не змивати. Наша міцелярна вода, вона взагалі дуже м'яка. Але, розумієте, ми ж знімаємо або щоденний бруд, або ми знімаємо макіяж, і як би ми до чистого диску не убирали, але в шкірі все одно є залишки. Тобто тут або змити, або я настійливо рекомендую все змивати. І молочко змивати, і міцелярну воду змивати. І ще, щоб після очищення не було відчуття стягнутості, ми всі засоби для очищення, крім міцелярної води, да, ми наносимо на вологу шкіру. Це ще стосується гідрофільних олій, але в нашому асортименті наразі їх нема, тому говоримо про міцелярну воду. Міцелярну воду ми можемо очищати вже по сухій шкірі. Всі абсолютно інші засоби для очищення ми наносимо навіть самі м'якенькі, ми наносимо на полузволожену шкіру. Далі, наступне – це тонізація. Теж обов'язковий етап. І
тоніки і тонери зараз, раніше б тонік був, да, щоб дочистити шкіру. Зараз чудово очищає шкіру, очищають засоби для очищення. Раніше було, щоб для того, щоб вирівняти pH. Зараз наші по меншій мірі засоби, вони всі витримані фізіологічному, з фізіологічним pH. Тобто, але вода може бути більш лужна. Тобто ми все одно трошки, звичайно, вирівнюємо pH. Але всі тонери, вони завжди чудово зволожують шкіру. Наші і тоніки, і тонери, вони, по суті, взагалі, це такі мікросироватки, можна сказати. Це вже не просто тонізація, це ще й зволоження, це ще й купа інших корисних компонентів, які ще додають користь. Тобто це такий додатковий, не додатковий, а обов'язковий етап, коли ми надаємо, і набагато комфортніше. Після того, як ви вмились, промокнули салфеткою чи рушником, промокнули шкіру обличчя, нанесли тонік, і тонік чи тонер, да, я не буду тут робити і той, вже вже вбирається, шкіра ще трошки зволожена, не потрібно повністю, щоб він вібрався і шкіра висохла. Ні, от шкіра ще зволожена після того, як ви вмились, після того, як ви нанесли тонік-тонер, і вже починаємо потім інший етап. Тонери ми завжди наносимо безпосередньо на шкіру. Диски не використовуємо, не потрібно абсолютно, на пальчики зі сторони долони і нанесли як сироватку, да, таким же чином. А тонік ми можемо використовувати одним із способів. Я, до речі, скажу, що самий мій спосіб, який я не люблю, це той, який класичний, да, просочити ватний диск і почати тоніком протирати шкіру. Чому я не люблю, іноді, ви знаєте, скрай менше неприємних відчуттів дає шкірі, ніж от диск, яким вводять по шкірі, якщо ще хоч максимально м'який диск, але все одно це певна подразнююча така не зовсім приємна дія. Тому можна і так, але можна і так, кому комфортно. Перший спосіб – це також розпорошити чи налити з дозатора видавити певну потрібну кількість тоніку і притискаючими рухами впровадити у шкіру. Можна, якщо це спрей, можна розпорошити безпосередньо на обличчя. Обов'язково при цьому закрити очі, коли розпорошується. Я теж не дуже люблю цей спосіб, він мені якийсь такий некомфортний психологічно, скоріше, це забризкувати обличчя. Але і потім теж поплескуючи рухами впроваджуємо у шкіру. Особливо, якщо шкіра з акне, то там найбільш правильним буде якийсь спосіб. Просочуємо тоніком, да, от нашим юнік тоніком, наприклад, ватний диск. І легкими притискаючими руками ми наносимо на шкіру. Для чого? Якщо шкіра з акне, щоб ми не терли і не розносили, не будемо казати, що інфекцію, але це може і таке бути. Не вводимо до шкіри, тобто притискаючими руками переплигаємося по шкірі і таким чином наносимо тонік. Наступний етап – це крем для шкіри навколо очей. Дуже настійливо теж рекомендую для шкіри навколо очей використовувати засоби для шкіри навколо очей. Так далі, ролик той же, як у нас, я ж кажу, розкішний. Трошки інша шкіра, трошки інші, вона по-іншому трошки зволожена, вона там менше вона менше жирності немає, вона більш все одно суха, вона може бути там виділення інших залоз,
але шкіра жирової прослойки вона менша і вона тоньша. Тому беремо все-таки засіб, не економимо на цьому. Це така дуже важлива зона, яка достатньо рано показує вік, видає вік, тому використовуємо саме спеціальний засіб. Наносимо його вздовж орбітальної кісточки, да? Зверху, по верхній повіки, над верхньою повікою це буде від носу до зовнішнього куточка очей, знизу наносимо від зовнішнього до внутрішнього. На рухому повіку, верхню, в першу чергу, не наносимо. На нижню ми можемо, не просто по орбітальній кісточці, ми можемо піднятися вище, але не ближче, ніж пів сантиметри від вікового краю. Це для того, крем, він сам розтечеться, він розповсюджується, але він не попаде в очі. Який би він не був спокійним, який призначений для цієї зони, як мінімум, це буде таке затуманювання тимчасове зору, бо вже олійна плівка все одно попаде в очі. Тому не потрібно. Він, куди йому потрібно, він всюди зайде. Не забувайте про зону гусячих лапок. І якщо не наносимо багато, не потрібно. Але якщо вже нанесли, або якщо ви робите як крем-маску нашу, да, для шкіри навколо очей, то потім обов'язково промокаємо навмишки. Вранці наносимо крем для шкіри навколо очей не менше, ніж за 15 хвилин до макіяжу, да, щоб воно вибрало, щоб макіяж потім не плив по цьому. І як мінімум за 30 хвилин до виходу на вулицю. І ввечері всі засоби для шкіри навколо очей наносимо мінімум за годину до того, як лягаємо в ліжко. Для того, щоб не... бо буває, да, нанесли таким, не пожалкували, нанесли таким гарним шаром на верхню, на нижню повіку, і це ж нічненьке, і лягли спати. Утром встали, є набряки. Чому? Бо шкіра не дихає, бо великий був шар, ви лягли, не рухаєтесь, лімфатична система, лімфоток, лімфовідтік, він більш повільний, більш поганий, скажімо так, і це може призвести до набряків. Тому цього ми не робимо. Так? Наступний етап – це сироватки. Так? Сироватки завжди підбирають під проблему, а не за типом шкіри і не за віком, а під проблему. Сироватки завжди наносяться в невеликій кількості. Сироватки не змиваються. Ну, і тоніки не змиваються, і креми не змиваються, але про сироватки теж скажу. Да? Якщо сироватка на водній або на гелевій основі, гліцериновій основі, тобто якщо вона не крем-сироватка, да, не кремова сироватка, то ми її закриваємо кремом. Є певні винятки. Сироватки при акне ми не завжди зможемо закривати кремом. Нам іноді потрібно тільки сироватки, вже нічим не закривати. Бувають такі випадки. А в такому повсякденному догляді сироватку водну або гелеву ми закриваємо кремом. Кремові ж сироватки, їх особливо влітку можна використовувати як монозасіб. Тобто нанесли, якщо вам комфортно, да, таке спекотне літо, як у нас в цьому році, то ще один шар шкіра не хоче, да? Не хоче. Тому можна нанести просто сироватку. Що стосується нанесення сироваток на ділянки під очима. Якщо на сироватці написано, підходить для зони навколо очей, наносимо під крем. Да? Тобто ми
першим етапом, третім етапом сироватку, а вже потім крем для шкіри навколо очей, крем для обличчя. Тобто сироватка йде також під крем. Якщо написано наносити, оминаючи зону навколо очей, не наносимо на зону навколо очей. А ті сироватки, на яких нічого не сказано, да? І ви думаєте, ну, можна і наносити, не можна, і сироватку ж хочеться, да? Бо вона активно діє, а при цьому трошки лячно буває. Що ми можемо в цьому випадку зробити? Ми можемо, якщо ви сумніваєтесь, ви можете нанести крем для шкіри навколо очей, дати йому трошечки вібратися, а сироватку наносити вже зверху крему. Вона все одно активно подіє. Вона все одно через цю емульсію пройде, але шкіра буде вже і захищена, і не буде, подразнення не буде. Тобто, якщо ви десь сумніваєтесь, то наносите через крем. Зрозуміло? Я так не можна, так можна, а отак. Тому, якщо я ж кажу, написано підходить, наносимо під крем. Нічого не написано, наносимо на крем. Зрозуміло. Так, далі. І наступний я хотіла щось. У нас є певні сироватки з особливостями використання. Да? Тобто я на початку сказала, що все підходить та все для всіх серій, але є особливості використання певних сироваток. По-перше, наша вау-сироватка – концентрат для обличчя антикупероз. Вона дійсно концентрат. Вона концентрована. Вона має достатньо густу текстуру, достатньо густу. Її потрібно наносити буквально по 1-2 краплі на кожну зону, де є купероз. І на вологу після тоніку шкіру. Тобто на вологу шкіру і нанесли буквально по 1-2 краплинки. Вона на рослинній основі. Там майже всі там активні компоненти, або рослинні екстракти, або вітаміни. Тобто така вона, але вона дійсно концентрована, при цьому і активна. Тобто це не якийсь засіб розведений з ромашкою, да? Це дійсно дуже активний засіб. Якщо трошечки буде куперозна шкіра, а іноді у нас дуже часто, я це теж бачу по питанням, які задають нам на підтримку, на супорт, часто вважають так, що якщо є судинки, то це купероз. Присилають фото, а там розація в повній мірі, навіть можна, я завжди кажу, що ми не маємо права ставити діагнози по фото, але бувають ситуації, коли просто сумніву немає. І ця шкіра, звичайно, дуже чутлива. І навіть на сироватку антикупероз вона може бути пощіпування, бути якесь відчуття таке, да? По-перше, відрегулюйте, або клієнтці скажіть, що відрегулюйте кількість, не потрібно багато. По-друге, якщо так, то можна навіть змішати з кремом своїм, капнути ці пару крапель у свій крем для догляду і наносити вже таким чином. Тобто, якщо де потрібно, змягчаємо кремом. Да? Це антиоксидантно омоложуюча сироватка з ретинолами пептидами, да? Anti-Age Skin Lab. Що тут? Ми її наносимо на суху шкіру. Тобто всім попереднім етапом потрібно вибратися, і шкіра має бути суха. Обов'язково закриваємо кремом. Влітку ми її використовуємо. Так, неправильно я написала. Використовуємо влітку тільки ввечері, а зимою можна вранці і ввечері. Сироватка, концентрат з гіалуроновою кислотою краще закривати кремом через декілька хвилин, коли вона вбереться. Так, гіалуронова кислота краще теж працює. І сироватка антиакне з рослинними екстрактами азелеїновою кислотою. Дайте їй теж повністю вібратися і хоча б хвилин 5, потім вже наносити інші засоби.
Цій сироватці потрібно попрацювати при оптимальному для неї pH. Вона дасть той pH, який потрібно, і вона саме при ньому має попрацювати нерозбавляємо іншими засобами. Тобто, це те, що стосується 4 сироватки, у нас ті, що мають певні особливості використання. Наступний. Що стосується крему, то що я вам хочу сказати, що це один із етапів догляду. Він майже завжди обов'язковий, але він не завжди головний. Це я все по тій же самій темі, що найчастіше давайте підберемо крем. Так? Це обов'язковий етап, але не завжди головний. При виборі крему ми враховуємо, по-перше, актуальний стан шкіри, потім тип шкіри, і ще тільки потім вікову групу. Ніякий крем для 36 років чи для 43 років. Актуальний стан, тип шкіри, вікову групу і потім ще, звичайно, пору року, бо деякі креми краще влітку, інші більш комфортно взимку і так далі. І якщо денний крем без SPF, то додатково використовуємо ще захист від ультрафіолетових променів в доглядової чи декоративної косметики. Далі. Так. Це те, що було щоденно. Так? Тепер те, що стосується 1-3 рази на тиждень. Пілінг. Глибоке очищення шкіри. Теж обов'язково потрібний етап. Якщо не використовувати не робити глибокого очищення, не використовувати засоби для пілінгу, можуть заблокуватися пори, якщо шкіра більш жирна, більш комбінована. При блокуванні пор, звичайно, можуть з'явитися прищі. Це буде більш тьмяний колір обличчя. При певних станах шкіри це може бути лущення. Це буде більш жорстка шкіра. Завжди проводиться і прям вже потрібно. Да? І це уповільнення відновлення епідермісу. І, до речі, я хочу вам сказати, що якщо хтось з ваших клієнтів скаржиться, що там крем-сироватка не повністю робить те, що написано, і те, чого чекає клієнтка. А іноді буває, що просто і коли крем той же, він гірше вбирається, якісь є дискомфорти, це дуже часто просто потрібно зробити пілінг. Пілінги бувають ензимні, бувають кислотні, це вже в нас є в скінлабі, ензимний буде в нас скоро. Механічні зі скрабуючими часточками, чесно кажу, не люблю їх вже. Це вже минулі засоби, колись це було. Тобто для тіла чудово, бо ще й тонізує, і там теж більш така витривала, да, шкіра. З скрабуючими часточками залишаємо більше для тіла. Ще коли бувають комбіновані, і от в комбінованих там зазвичай, якщо і додана механічна частина, ці скрабуючі часточки, то їх небагато, або вони більш гладенькі, бо працюють або ензими, або кислоти, або ензими і кислоти, і плюс трошечки ці механічні скрабуючі часточки. Сучасні засоби для глибокого очищення – це ензимні пілінги і кислотні пілінги. Орієнтуємося, звичайно, на них. Так, далі. І наступний етап у нас також в щотижневому використанні 1-3 рази на тиждень – це маски. Маски ми підбираємо під певну мету чи
з певною метою, тобто да, максимально глибоко зволожити шкіру. Або під проблему, і, наприклад, є гіперпігментація, але тут враховуємо вже і тип шкіри. Не наносимо на зону навколо очей, якщо це не спеціальна маска для зони навколо очей. Тримаємо саме стільки, скільки зазначено на етикетці. Да? Не потрібно тримати більше і бажано не тримати менше. Взагалом майже всі маски потім потрібно або змити теплою водою, або акуратненько промокнути паперовою косметичною серветкою. От не паперовою, оці паперові серветки такі наші, такі в обіході ще є, а косметичною. Да? Вона, і взагалі ці паперові косметичні серветки, особливо якщо є підлітки з акне, ну, вони мають вдома бути обов'язково. Для того, щоб підліткам з акне, звичайно, потрібно не рушники використовувати, а одноразові такі засоби для того, щоб промокнути обличчя після очищення. А нам всім ці серветки необхідні для того, якщо ми використовуємо маску, яка не потребує змивання, а для того, щоб промокнути надлишки. Далі. Наступний у нас це теж, як і сироватки, в нас є декілька масок, такі теж з особливостями з певного використання. Це чорна маска плівка в серії Юнік. Наносимо її шаром таким, ви потренуйтесь, да? Коли хто перший раз її робить, має потренуватися, бо різна температура власної шкіри, різна температура повітря. Так, але наносити середньої товщини шаром. Не можна тоненьким, бо вона не зніметься і вона не виконає свої функції. І не потрібно так не пожалкувати і таким товстим шаром, бо вона просто застигати буде дуже довго, буде полімеризуватися більш довго. Так, наносимо і чекаємо до повного висихання. Бажано в цей момент все-таки лягти для того, щоб ставилося обличчя. Да? Чекаємо до повного висихання, потім піддіваємо по нижньому краю і знімаємо всією плівкою одним рухом знизу вверх всю цю маску. Якщо десь повністю не зніметься, то там вже ці діляночки зняти потім. Але вся маска знімається знизу, тільки знизу вверх. Наступна – це гель-маска холодного гідрування, також серії Юнік. Її використовуємо за потребою. Її не потрібно використовувати 1-3 рази на тиждень. Її потрібно використовувати тоді, коли потрібно очистити від чорних цяток. Да? Наносимо, прикриваємо харчовою плівкою, той, що ми на кухні використовуємо, на 15-20 хвилин. І не потрібно нічого вирізати, да, як є маски, а взяли шматочок на чоло, да, потім ще там на ділянки біля носа, на ніс. Чому? Воно такими клаптиками, воно буде чому корисно, чому буде зручніше, бо ви потім, коли будете робити механічну чистку, механічне очищення шкіри, то ви будете знімати по цим частям. Тобто зняли з чола, почистили чоло, а тут все ще під плівочкою. Зняли, спочатку ще краще нос, чоло навпаки по останньому. Зняли діляночку, почистили, прибрали, зняли іншу, почистили, прибрали і так далі. Так буде просто набагато зручніше і набагато буде краще. Наша нічна маска з ліфтинг-ефектом та колагеностимулююча нічна маска з колагеном – це наша маска серії ікра і маска серії Skin Lab. Да? Ми використовуємо їх щоденно як крем, а 2-3 рази на тиждень більш товстим шаром наносимо і через 15-20 хвилин промокнули паперовою косметичною серветкою і з цим лягли спати, не змиваємо їх. Ці маски. І також зволожуюча крем-маска для шкіри навколо очей і губ. Її також використовуємо тонесенько, прям таке, знаєте, як рисове зернятко. Використовуємо як крем щоденно,
А 2-3 рази на тиждень більш активним шаром наносимо і під очима на ділянку цих гусячих лапок, цих кисетних зморшок навколо очей 10 хвилин потримали і там зняли вологим компресом. Тобто у теплій воді змочили диск, як компрес, да, приклали і потихесеньку зняли. Да, потихесеньку зняли. Да. Тут, тобто, для обличчя ми їх промокаємо, а тут ми знімаємо, бо так вони дуже насичена ця маска, і потрібно саме цим компресом зняти. І далі нічого не наносимо більше. Не наносимо вже шкіра з цієї маски вже все візьме, воно окремо буде більше і просипано буде. Так? Далі. Патчі. Патчі ми використовуємо тільки у довільному режимі, так? Коли питають, як їх є, чи курсом, чи як. От як вам потрібно, це такий засіб, який за потребою. Так? Ви можете використовувати щоденно курсом. Так? Курс ви також самі. Подивитесь на шкіру навколо очей, під очима. 10 може разів бути, може бути 15 разів, може бути взагалі там 6-7 разів. Дивитесь на себе, дивитесь в дзеркало. Потрібно чи не потрібно? Да? Ви можете використовувати їх дуже довгий період, там 2-3 рази на тиждень, просто таку як масочку собі під очі. І ви можете взагалі їх використовувати за потреби. Тобто там патчі, якщо від набряків, то встали, подивилися, є набряки. Да? Це стосується не тільки патчі, як от на картинці, да? А і наших же рідких патчів. Да? Подивилися, є трошечки набряки, нанесли ці патчі. Але єдине, що не берегти їх, да, на парадний вихід перед якимось заходом використовувати. Їх потрібно все-таки використовувати, хоча б в межах їх терміну придатності після вскриття упаковки. Так? Далі у нас і комплекс для миттєвого ліфтінг-ефекту карбоксиген. Він рекомендований для людей з будь-яким типом шкіри. Але якщо купероз, розація, якщо акне з гнійним змістом є вміст гнійний, да, то не використовуємо. Але в принципі при будь-якому типу шкіри просто для сухої шкіри ми використовуємо, цей комплекс робимо мало того, що раз у 7-10 днів, так ще і трошечки менше тримаємо на шкірі. Шкіра все одно почервоніє і може пощіпувати, бо там, хто не звикший, там є і кислотна складова, і там дуже активно з сапропелем нашим покращується кровообіг, за рахунок цього обличчя червоніє, воно може бути червоним і до півгодини, і таке теж може бути. Не лякатися цього, це не реакція погана, це реакція запуску кровотоку. Да? І шкіра за рахунок цього, вона, всі, хто користався, ті знають, наскільки добре працює взагалі карбокситерапія. І якщо це жирна шкіра, то можна використовувати і 1-2 рази на тиждень, і також можна або курсом 10 процедур, або 1-2 рази на тиждень, поки у вас цей комплекс є. Тобто можна і таким чином. Так, і це те, що я хотіла, начебто все я сказала, да? Тобто, ще раз, ці чек-листи ми по наших каналах комунікації розповсюдимо. Підходять вони для всіх серій, і для серій, що зібрали. І деталі по тих продуктах, які у нас є в нашому асортименті, які потребують яких особливостей, я теж начебто вам розказала. Дуже дякую за увагу.
І до наступних зустрічей. Будемо далі розбиратися, що з чим, як використовувати і так далі. Дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.